Дороги пахнуть пилом і СО2. Подалі від дорожнього прибою від міста, від його єства. І засинати поруч із тобою, ніяк не добираючи слова. Без жодних букв, але зі снами вбирати в себе виключно О2. Адже О2 не стане поміж нами, лише О2. На інше наплювати, лежати нишком на твоїй руці і слухати, як намагаєшся впіймати мене на кольорові олівці. Дякую.